Якщо говорити про львівську міліцію, так, і поліцію, вам є з чим порівняти. Ви працювали очільником області. Як ви комунікували з поліцією, так, і міліцією? І що ви зараз, чи бачите ви зміни зараз в області? Я думаю, що мені некоректно аналізувати, хоча я точно знаю, що і Дмитро Загарія, і Валерій Середа, коли стали очільниками львівської поліції, у них було одне питання. Як є по факту, значить так і реєструємо. Зареєстрували, тоді розслідуємо, і за будь-який прихований злочин, за будь-який не зареєстрований злочин, точно ця людина була би звільнена з органів правопорядку. Це навіть не дискутувалося в цей час. Я хочу про інше сказати. От ми сьогодні дискутуємо про прізвище керівника поліції. Шановні колеги, сьогодні, на превеликий жаль, уже питання не в прізвищах. Сьогодні питання в системній руйнації органів державної влади, органів місцевого самоврядування. На превеликий жаль для української держави, сьогодні владні інституції слабнуть не як можливість впливу певних людей, а саме як інституції української держави, саме як інституції українських громад. І це є велика, це є найбільша небезпека, яку сьогоднішня владна команда принесла в українське життя. Бог з ним, вони не розбираються в економіці, переживали ще не такі кризи. Бог з ним, вони там недосвідчені, вони там лізуть невідомо в світову політику, не розуміючи, що де, якось це все перевариться. Але те, що і зруйнуються українські інституції держави, це несе найбільшу непоправну шкоду. Не подобається керівник ДБР, давайте поміняємо закон. Писали, що не відповідає Конституції, давайте проведемо конкурс швиденько до 1 січня, тому що нам вже все треба бігом. Це є величезна, це є найбільша небезпека, яку сьогоднішня влада несе. І саме цій небезпеці ми повинні всі разом протистояти.